хоч хотів дуже багато чого розповісти, але зустрічаючись з громадою, я отримав декілька речей. Перше, чому облрада не працює? Я їх не здивувався. Друге, чому сам рік вона не працює? Я теж здивувався. І третє, я почув про якісь домовленості. Хочу наголосити на те, що всі ми здатні приймати рішення. Всі ми здатні брати на себе особисту відповідальність. І сьогодні ми кажемо громаді що? Ми кажемо громаді дякую. Сьогодні ми кажемо, скільки вже пропрацювали, скільки вже зробили. Але що сьогодні відбувається? Сьогодні ми кажемо, що треба зробити конкурсні комісії на будь-яку посаду. Саме чому? Тому що громада, обравши вас, не довіряє вам питання. І це дійсно речі, які відбуваються. Так не може бути. Ви є представниками громади. Громада вже вас обрала. І ніяких виборів не буде, крапка. І навіть не намагайтесь про це розповідати і мріяти. Будуйте свої політичні кроки так, як ви вважаєте за доцільним. Але не робіть політики там, де її не повинно бути. Будуйте дороги, відбудовуйте садки, займайтесь школами. Я хочу, щоб місто Миколаїв і Миколаївщина сьогодні жила. Я хочу, щоб громада Миколаївщини сьогодні жила. Я хочу, щоб ми отримали нормальні ліки. Я хочу, щоб сьогодні Миколаївщина розбудовувалась. Не тільки по конкретних питаннях, а по усіх питаннях. Да, мабуть, я багато ще не зробив. Але я наголосив на тему, що саме я буду займатися боротьбою з корупцією. Саме я буду питати усіх, чому так. І перш за все я ставлю собі на меті. Це сповнення бюджету. Я хочу зробити те, що до сьогоднішнього дня кожен з вас, я це кажу вам відверто, кожен з вас не зробив. Жодна людина сьогодні це не зробила. Подивіться, 2 мільйони гектарів землі у нас знаходиться в Миколаївській області. Що відбувається? 40% сьогодні сплачується податок. Як таке може бути? Але порахуйте їх. Є підприємці серед вас. Є підприємці потужні, які ви розбудовуєте. Є навіть представники, які знаходяться в Верховній Раді України. Але до цього це ви завели Миколаївську область сьогодні. Подивіться, що відбувається. Дороги. Подивіться, що відбувається в портах. І це ми все це називаємо політикою. А мабуть, потрібно визначати. До мене ходять, задаються питання. Я скажу, друзі. Я скажу, і я вчора це наголосував, я наголошую це народним депутатам, які до мене приходили. Я не буду жодного разу втручатися в призначення голів районів, в призначення заступників, в призначення керівників будь-якого підприємства. Але я наголошую, що я до кожного прийду. Але я наголошую, що я з кожного спрошу. Подивіться на мене, і це не жарт. Я кожному задам питання, якщо він не відбудує до громади.